дівчину на наше шоу теж привела мрія. Щоправда, не її власна, а шестирічної учениці Марійки. Я хотіла б, щоб мене показали по телевізору і виділи, що я танцюю так же, як Марія Олексеєвна. Пританцьовувати Марійка почала ледве навчилася ходити. І помітивши, що донечка ніколи не стоїть на місці, батьки віддали її вчитися танцям. 4 годика. Ну я пам'ятаю, її привели такого малыша. Худенька, така маленька, тоненька. Молча, розтяжки, це ж так больно. У неї такі глаза красні, вся аж слізиться. Терпить, ні разу не пікнув, чоловік не закричав. І щоб у Маші не було жалоби, у тебе було такое? Ні. Точно? Точно. 2 роки день у день дівчинка сумлінно тренувалася, як справжня доросла танцівниця. І все заради того, аби виконати на сцені «Україна має талант» свій улюблений танець. Если верить о хорошем, то оно обязательно когда-нибудь сбудется. Судя по реакции, выступление удалось. У нее, очевидно, есть талант, это точно. Выступление светлое, это что-то новое для нашей сцены. Хорошо вы смотритесь вместе, в паре. Спасибо. Мне нравится. Спасибо. Хочется сказать, потрясающая Маша, огромные глаза и столько любви к тому, что она делает, к этому кораблику. Я поверил, вы молодцы. Я такого талантливого выступа давно не бачу. Я тоже так. Да. 3 да. До встречи. Спасибо большое. Это вообще просто фантастическое. Какие вы молодцы. Спасибо. Слушайте, большое. Я сказала, это самое эмоциональное выступление. Я просто плакала, понимаете, когда да. это невероятно совершенно. Марійка не стримує радості, тільки що з нею сталося справжнісіньке диво.